Доброе утро. Так, так. Пряник тут. Ні, бублик тут. А, оцей. Опа, привіт! Привіт! Набрався, пішов спати. Сьогодні ми з мамою вам покажемо, як ми раніше водили коров на толоку. Або на поле, хто як каже, ми говоримо на толоку. Який в нас був шлях, через який ми водили корів, як це все виглядає, сама місцевість, і як це все раніше відбувалося. Сьогодні у нашому влозі. Ой, як хорошо, не жарко, да? Осень. Замечательно. Пошли работать. Доживем до весны, будем устраивать пионерский костер. Мне так робити не хочеться. Заморилась. Сколько денег будем жечь? Ну, як підпалим. Пам'ятаєш, як ми з тобою ту кучу колись підпалили? Що тетя Люба кіпіш устроїла сусідка. Слухай, пішли на толку погуляю. Пішли? Я сьогодні взагалі ніхера робити не хочу. Завтра, правда? Угу. Ну все. Трошки поработала. Зараз я вила однесу поставлю на місце, бо тут так вони стоятимуть і лежатимуть. Вроді сьогодні понедільник. Я люблю понедільник. Ну що-то сьогодні не працює. Я вже заморилась. Пошли. Варим. Ой, вспомнив, як ми раніше 3 рази в день. Ой. І бігом же ж треба. Ще огороди всі садили. Ідеш. Красуля все время по-любому, особливо коли вже качаний були качан, здерет. Ми раніше ходили вулицею через трасу. Да. Ну це дуже сложно, тому що машини. Я по одній корові виводила. Софія там з ними стояла. Потім йдемо. Пазиті торохтять з цепами. Кожен дивиться. Одне їде на машині притормози, друге летить як скажене, третє п'яне під корову вискочить. Це ми так водили коров. Отам ми живемо. І оце отак. Да, це всі огороди садилися. І по стежечки тьопали. Пази отут бросали, прикорніті тягали. То діти повискакують, як ідеш по дорозі. Так ми от стали ходити огородами. Да, було більше, як кажуть, складніше, тому що як садили огороди, було складно. Треба пройти, щоб ніяка нікуди не дьорнула. Ми ось сюди доходили. А ось сюди ми доходили. Вони вже знали, сюди сворачували. Тут знімали пази, бросали. І через огороди вже далі йшли без пазів. І все. І все оце. Потім потихоньку перестали люди садити огороди. І оце все. Дівки тут наші паслися. Я нанімала трактор, потім викашувала це все, щоб було моїм дівкам де пастись.
А тепер люди возмущаються, що ти косиш. Так я ж косю і вам бур'яни не стоять. І дівкам моїм йде пахне. Де є та й. Все одно то сонце пече, то жаріще. Дивись, яблуко наскільки. Там, де ми до церкви раніше садили. Угу. І отут ось сюди оцей красний дом, я на нього кажу, з красною кришею брошений. Там теж хороший участок був. От. Оце ж оце було. Чисто тут було, так як отут. Ну, людям не подобається, пожалуйста. Хай у вас стоять бур'яни. Да. А це теж дом брошений. Він так швидко построївся буквально за один сезон. І теж тут дівки наші паслися, теж. Диви, як тут було чисто. О, кіт сидить, диви, рижий. Угу. Красивий такий, внимательно дивиться. Паслись тут везде чисто було. Все було. Це, ну, нравиться який горіх жовтий, вже як красиво, так? Да? Ну, якщо люди не цінять, то що ж ти зробиш? Ти ж вище голови не пригнеш. Та ну да. Хай стоять їм бур'яни, раз їм мої дівки мішали. Бо вони, видите ли, срали. Извините за такі подробності. І оце ми так оце ось. І йшли. Ідеш на толоку. По цій дорогі. Ешлі ніколи, пам'ятаєш, не любила йти по камінчиках. На обочину сходила, а там же ж, тож вона тоді ногу пробила. Видно, до себе проволока була, або ще що то. І гуляли. 3 рази в день. Утром раненько, на обід на дойку. І вечором, в 6 часов вечора. Бачите, сюди така отава відходила, тут навіть немає на чому в цьому году пастись, підпасти, щоб привезти їх сюди. Який виноград красивий, так, дитя? Угу. Отак. І оце йдеш. По дороге з облаками. Очень нравится, когда мы возвращаемся домой. І отак. Кожен день ми ходили. Ну, це я їй говорила городами ходити. Да. Бо я траси не хотіла ніколи. Далеко перехож. Отак. Аж. Отак оце обходить, і аж оце ось сюди. Да, і там же ж виходиш з двору, дуже далеко було обходити. Ну було ми раніше, там же поки дівки наші не паслися, бур'яни стояли страшні. Ми назад верталися. Приїжджу додому весь як чорт, ото в бур'янах отих. А потім ото ж раз попробували. Ну да, там днів 3 було сложно, да, поки ми їх привчили. Десь зразу перші 3 дні так взагалі. Кіпіш був, вони ж привикли туди йти. Хоч ми їх і на рожки накидували, водили, але все одно. Ну отак, в общій сложності неділі 2 ми помучились, а потім вони вже. Потім вони вже привикли. Це жарко, так? Да? Та я ж роздіта, то мені не жарко. Та в в'язаних носках щось переборщила. Теленок, кстати. Марк. Да. Теленок Марта. Дівчинка, це ж Сусідів. вона в марті родилася. То й Марта. Якраз на 8 марта вона родилася. Ой, то як красиво. І простор. А воно і Майка. Мама Марти. Тут раніше і ми пасли коров, і тут були корови, і у кумів були корови. І ще були корови, як кажуть, за місто билися.
в кожного своя була територія. Тут їхня була територія, наша на тій стороні була територія. В кожного своя територія, ніхто нас в чужу територію не мав права прив'язати корову. А ми купили свою першу корову, внимательно так дивиться. І що там рижівці попадаються. Коли ми купили свою першу корову, ми її купили з містом на толокі. Тому що в нас тоді 10 років назад ще більше було, більш-менш люди коров держали. І наше місто було там ось. Так, видно? Оце отам. Де? Отам. Там, отак. Де-то, коротше, там. За 3 версти. Да, аж отам, під тим забором. І це було місто нашої корови. Кожного своє місто. Потім вже тут марту там случилась проблемка у нас, коротше, неприятність. Що прийшлося її здати. А місто ж у нас таки осталось. І потім уже ж це. І в кожного тут було своє місто на толокі. Да, Маєчка? І так ото. Туди далі під лиман. Ще було, не дай Бог, хто-небудь на твоєму місці прив'яже корову, скандалили, ругалися. Ой, кошмар. А мені 14 років, я щось вчора так стою кліпаю і думаю, господи, що побыстрее би додому спати лягти, а вони тут оруть, як перелякані. Не дай Бог, не те саме, не то сказав, не там припнув, то все вже. Потім ті поздавали, всі поздавали. Ніхто не хоче. Тому що важко, дорого. Зараз треба ходити на роботу, щоб корову держати. Це ми отут так оце все проходили. І ось. Тут ми паслись. Десь трошки далі, десь там. Ми сюди заходили. У нас саме був класний тут квест. Кожне утро знайти, де ми заховали кувалду з прикорнями. Та ще Ешлі була така спокійна, її бросиш. Це вона стоїть на місці, пасеться, красулю ж бросати ніяк було. Треба було це держати, бо вона піде хто зна куди. І я стою з красулею, а Софія бросає Ешлі, шукає прикорні в тих бур'янах. Потім стали придумувати веточку ламати. І на веточку ложити на те місце, де по прикорні ж треба було з кувалдою ховати так, щоб не сперли. То потім стали веточку зверху ложити, прив'явши, присохшу. І оце отут, оце ми все везде паслися. Були і під очеретом там. Ну там аж підходом. Да. І туди водили. Да. Отут озеро було хорошо, поки воно було. Ми напували їх в тому озері, потім воно пересохло. Ну, мабуть, там вже й нема. Да. Диви, яка хороша. Далеко, звісно, ходити. Очень далеко. А где-то вот там далеко наш дом. Ну, як через городи ходили, то нормально було. Да. А як через трасу, то поки дойдеш, вже нічого не хочеться. Ні, ну просто що. Ми ж тоді з самого початку привчили, і вони ходили з маличку. Ще з Квіткою цей, а сама я з двома ж не піду. Цвіт, так? Да, не успіли пособирати кермик. Тут, коли мама доїла, ти можеш йти за мною. У нас була Ешлі, була перша корова, вона мене дуже сильно любила. Мама доїла і десь на якомусь там пагорбі. Я отак ось сідала. Засиділа і Ешлі біля мене лежала. Да. Вона мене любила, вона коли я плакала, вона мене завжди жаліла, вона завжди мене обнімала. Так ти ж її витягала ту Ешлі. Да. Хороша була корова. Да.
мами телефон не слышу. А я оце вона завжди за мною, вона завжди мене Да, зустрічала. Софійка йде, вона йде, а вона Ешлі положить їй голову туди на спину, на поперек і йде за нею. А ще було сонце, коли жара. Я ж йду, а вона ні, щоб піти отут. Я не пойму, чого вона ззаді мене преться. А я ж тіньок даю, і вона це за моєї тіні, щоб сонце і бідненько не світило. Вона ж чорна була, так? Да? А це такі, так що вони не глупі существа. Да. А потім ото ми так раніше доїли, як, ну тут уже не виключиш. Ну, а що поробиш? Ми раніше доїли так, от, де стали, а потім стали під оті дерева, воно, отуди. Так. Ми там прив'язували їх. Ставили кашу якраз під оцими кльонами. Вони знали, красуля вдоїться перша, Ешлі друга. Ешлі кашу поїсть і ляже, а я дою. Потім красулю Софійка виводить сюди, а я Ешлі дою. І в неї закономірність якась була така інтересна. Вона в сараї билася. В сараї ми доїли стільки з антибриком. А на толокі стояла, як вкопана, і не шевелилася. Єдине, звісно, коли у води були, то Софія Євгенівна з прутиком бігала. А пам'ятаєш, як дорогу стелили, нову, стару зняли, а нову стелили. Ні машин не їздили, ні людей. Пам'ятаєш, як ми як тільки дівок вивели, якраз це весною було, як було страшно. І тоді, пам'ятаєш, гадюк скільки було? Що ми прям гадюченята з нору вилазили, і ми їх кувалдою били. І так прям дуже багато. Нам стало страшно, і ми стали туди далі водити коров. Там теж люди держали коров. Вони їх поздавали. От. І ми стали туди далі на їхнє місто водити коров, тому що тут дуже було багато гадюк. І отак, і отак. А так, звісно, воно і сонце тоді не таке пекло. Вони цілими днями. Було там, пам'ятаєш, 2-3 дня, що ми там під деревами ховали їх біля іпподрома. От. Ну, ти ж не рівняй. Тоді була жара 28, максимум 32, Да. а зараз 40. Птички як співають. Раніше літа не такі жаркі були, Да. як зараз. Ми навіть і не переживали за те, що корови на толокі стоять. Я ж кажу, були там 2-3 дня, що ми ховали під деревами їх. І все. А потім почалося пекло. Таке, що невозможно самому на вулиці знаходити, коли там ще животне. А люди тут у нас одні. Та, що з нею буде? Це ж скотина. І прямо на толокі корову дорізали. І кололи, і капали, і що тільки не робили, і не змогли спасти. І так дорізали на толокі корову. Після того стали ховати. Коли почалися ці сонця, оці пекла, з мене всі сміються. Та що, це ж корова, що ти з ними носишся, що ти їх ховаєш під тими деревами, що ти сьо. Да, раді Бога, кажу, ваші корови ви розбирайтесь самі, а я своїх буду в жопу цілувати. А потім, коли случилась у них така біда, то теж стали ховати і думати про те, що вони теж живі і просто на такому пеклі цілий день. Так що, ото так в житті буває. Все, потюпали потихоньку. Не любила з озера пити, бо вода була грязна. Да, таке вже все і нема. Да. Було це стане і шукає. Ми завжди старалися, щоб Ешлі попила перша, бо красуля ж залізе з ногами, перебовтає. От. А Ешлі потім не хотіла пити. Ну це позаростало. Да, дивись, ну ми ж як паслися, я ж ці всі вирубувала, всі ці маленькі деревця. Щоб дівкам це ж Тепер це не деревця, а кущі. дико ж, воно ж колюче. Щоб не дай Бог. А це недалеко? Ні, там прибило. Хорошо. Тепло. Октябрь місяць. Який у нас 6? А. 6 октября. Ми думали, осінь буде холодна. Да. Осінь так і є. День холодно, день тепло. Що тепер тебе понять? Ти уверена, що в мене це вийде? Ні, не так, ти чо? Давай, Я ж так не встану, мені ж не підожди, не тяни. Я не тяну. А раніше вскакувала на раз, два, три. Ой, жарко, господи, я прям не можу. Зараз поки дотьопає, мені вже доїться.
Ще ж треба під кофейку тяпнути. О, кофейка, Тима. Так і живемо. Да? Ой. Вроді би ось де є, де пластик. Ні, як то палять, то їздять, то літають. І все. Вже немає де пасти. А то можемо просто прийти, а тут остануться одні рожки до ножки. А ну представте, скільки ми, яке розстояння ми їх сюди приведемо. О, навіть якщо я сама їх сюди приведу. Хто ж за ними тут слідити? Ну, раніше було спокійно, було уверені. А зараз уже все. Зараз вже от стоять вдома, бідненькі. Да, корова должна ходити, багато ходити. Я согласна з цим. Ну, і отак, оцю, отам же то ми під деревами, під отими. Чистенько було, ні бур'янів не було, ніде нічого не було. То ми все витовкували. А отут два дерева, тому як було дуже жарко, то кілька днів ховали. О, під оцим деревом ми доїли. Ні, ми доїли під отими І деревами. під оцим теж ми доїли. Під оцим ми цей Ешлі ховали. І доїли теж. Ні, я доїла сюди, водила все. Чи ти спориш, кажу, що доїли? Це тоді, як ото я обвідку врубала, що чалік дрину такий додому Да. притягнув. Доїли ми там. Я доїла, да, тоді? Так, да, доїли. А, ну. А Там красу... ота ветка воно росте, Да, вона да. постійно головою наїбилась. А потім я, коротше, її зламала, а нас пікінець був. О, а ми їздили великом і отак по трасі далеко об'їжджали, щоб їхати, щоб не котити. А він у нас такий був, деяка палка, деяке що, він все тягнув додому. О. І, коротше, він за таким дрином, представте, пікінеса. Отакий завбільшки дрин. І він з ним посеред дороги. І головне, всі машини стали. Ну він той дрин притягнув додому. Поклав під лавочку. І тиждень нікому не давав на лавочку, все, щоб його дрин ніхто не викинув. Ой, да, отут ми красулечку цим горіхом ховали. Угу. Ну як Майка стоїть внимательно дивиться. Думаю, що тут за папараці? Свет, да? Угу. И Майка внимательно стоит, дивиться. Така красота вообще, гля. Облака, тучи, які вообще. Осінь. Такі тяжелые. А пам'ятаєш, як ми красулю купили в сусідньому селі? Це був август місяць. Коротше, очень сильно далеко. Ну як же, додому ж її треба привезти якось. Батько нас додому туди, ну чоловік. Одвіз машину в 4 утра. Висадив і поїхав додому. Хазяйка подоїла її. О, і вивела нас якимись степами, коротше, якось там понад ставком, що ми вийшли, трошки сократили путь. А йти дуже далеко. І ми з нею з того села, потім дійшли там до центру села, вона второпала, що її забрали з дому. Почала вже світати. Почала орати на весь центр. Не просто орати. Вона була сементалка. Такі великі здорові рога в неї. Такого палевого цвета, як кофе з молоком, такого красивого. Потім там в селі ще є таке місце, називається Голуб. Дійшли ми до Голуба, до цього. Вона серед дороги на пішохідному переході стала, як упопала. І все, і не з міста не здвинулась. І говорить, боже, там нам помниш, і мужик якийсь допомагав. О, ну на силу ми перейшли ту дорогу. Думаємо, сократимо дорогу. От. Підемо через дачі. Пішли ми через дачу, а там смотря в який поворот повернути. Якщо в один поворот повернути, то ми вийдемо на плантацію. Це, коротше, совсем в другу, в нашому селі тільки совсем в другу сторону. От. А якщо другий поворот повернути, то ми вийдемо в началі нашого села. Ну, коротше, ми повернули в той поворот, що ми вийшли на плантацію. Заблудились ми з цією красулею. Заморилися, вернулись назад. Коротше,
У нас 4 утра Жень чоловік висадив. От. І 8:30, да? Та я откуда, я не пам'ятаю. Не пам'ятаєш? Ні. Ну я знаю, що коротше, десь часа 4 ми додому йшли. Ми прийшли додому. Потім дійшли до нашого центру. Вона почала орати на весь центр. Ой. Потім, коротше, її привела додому. Прив'язала вгору там, пустий двір у нас рядышком був. Вона одірвалась, ну хорошо прибігла додому в сарай. Ой. Така дівчинка, в неї були дуже здорові рога, але вона впоследствии була дуже хороша корова. Я, мабуть, скільки житиму за нею буду плакати. От, ну, її, видно, неправильно кормили в дитинстві. І в неї були проблеми з желудком, її все время обдувало. Оце літом 3-4 рази і як мінімум пару разів за зиму. Оце тільки щось не те з'їла, або в сінові, або в траві. Так і обдуло, так і обдуло. Ну, корова була дуже хороша. Потім ми з нею подружилися, мабуть, місяць. Вони ж ці роги здорові. Ми не могли, вона не тіліпає, в мене всі руки були сині. Ми не могли ніяк з нею сообразити. Щоб вона мене не ударила, а я не могла увернутися. В общем. А потім, да, по ній було время, можна звіряти. На утренню дойку, на вечірню, і коли треба, на обідню, і коли треба додому йти. Я на неї казала, чоловік і пароход. Їй столовки було чуть, як вона орала, що додому забирайте. Да. Ну то так. Прив'язуєшся до них. О, а животні сложні, з ними сложно. А потім жалієш. Потім плачеш. Ото такі діла. Ну да, з красулею ми тоді напутешествувалися. Ой. Софійка ще ж маленька була, це 2017 год. І ми тьопали пішком. Хто б мені зараз сказав, щоб я в сусіднє село пішла пішки. Ага, ну що, ребята, я ось вже столовки їлі ползу. О. Не то, що в сусіднє село піти пішки. І хоча ж ми вже квітку купили теж. Це в 22-му году, в апрелі місяці. В началі нашого села, це там вулиця є така. Хто зна де. Теж оттуда пішки прийшли. О, сонечко вийшло, взагалі жарко стало. Фух, так що життя вона дуже швидко проходить. Теж прийшли, йшли. Вона, звісно, коні нам помочила, а потім просто йшла. О, думала, все це відбувається. Ну нічого, вона ж не знала. Ні, вона не знала, що я буду її сильно любити. Хоч вона і вредна, мені хочеться її іноді відпороть. Ну я воздержуюсь. От. Тому що вона мене почала облизувати. Перша чому та коровка, а друга коровка, було 2 коровки на вибір, одвернулася від мене. А квітка почала облизувати. Ну, кажу, раз ти мене вибрала, значить, пішли. І так ото ми і купили квітаську. Мені, звісно, не особо подобається ім'я Квітка, але я на неї кажу Квітка. Ну, більше на неї кажу Таська. Вона вже привикла. Квітаська, Таська. Фух, все, ми прийшли домой. Зараз перекур і пить кофе. Фу. Просили мене чорнобривці насобирати, будемо собирати. Ой, я вже собі насобирала. Тут семена? Ну да. Десь взявся, тут такий, не такий. А зараз по чуть-чуть їх насобираю. Проснувся. Це коричневые. Во. И сейчас по чуть-чуть салфеточку и завернем вот так. Раз. Во.
Не хоче писати. Як чушка, нічого. А, да, хоть кофту накину, пускай вообще уже совсем. О. Выходим. Катапульта. Ля, точно, Мира, ля. Ага. Ну, взагалі така різновидність цих чорнобривців. Я не знаю, де вони їх понабирали. Ну просто це рай якийсь. Дуже гарно. Быстро. Бистро. Видишь, что купила? Віжу. Арбузики. Ой, боже мой. Началось. По 10 гривень все будуть. Угу. Ой. Ну і чого ви всі сіли? Залишайтесь з нами, ставте лайк, пишіть коментарі, задавайте питання. До зустрічі!